Так, 2 роки тому односельці зустрічали Олександра Данильченка. Житель села Ільниця пішов у зону АТО захищати батьківщину ще влітку 2014-го. Вже у січні 2015-го його не стало. 18 січня, 8:39 ранку, я ще з ним розмовляла. І в мене так сталося, розрядився телефон, я поклала на зарядку, але не включила його. І все, більше я від нього не чула, дзвінків не було. Я зрозуміла, що це не так. Мені серце підказувало, що щось там сталося таке, що це був обстріл, якого люди навіть не надіялися, що це буде, тому що це була неділя ранком. У Олександра залишилася дружина, 3 дітей та 5 онуків. Про подвиг свого дідуся знають навіть наймолодші члени родини. Бо тебе вже більш не побачу і не скажу, як сильно тебе я люблю. Я ніколи дідуся вже не обніму. Олександр був родом із Донеччини, тому коли почались бойові дії на Сході, не вагався ані хвилини. Вирішив піти в АТО добровольцем. Оббивав пороги воєнкомату, його не взяли за першим разом, за другим разом, а на третім разом він сказав, якщо ви мене не візьмете, то я піду пішки, але я там буду, тому що там моя друга половина родини, тут жінка, там брат, сестра, племінники, які там залишилися на Донеччині. Він був патріотом, по-перше, він пішов воювати за ту ж землю, і ще де він родився, це Донбас. Патріотизму не треба там десь вчитися, коли вже йде на тебе ворог напав. Патріотизм має виховуватися з матері грудного молока. Відкрити пам'ятну дошку вирішили в день його народження, 18 січня, на фасаді Ільницького спортивно-гуманітарного ліцею, де він працював. Ви Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боєць 93-ї механізованої бригади віддано захищав Донецький аеропорт. Указом президента Олександр був нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Всього на Сході загинули 3 військових з Іршавщини. Пам'ять Юрія Короля вшанували і в селі Заріччя. Незабаром пам'ятну дошку відкриють в селі Лоза на честь героя Юрія Соколачко.